Я думаю, що для кожного українця очевидно, що українську треба любити, знати, поважати, і кожен державний чиновник повинен говорити українською мовою. Мені дивно, коли на 30-му році незалежності ми обговорюємо питання доцільності української мови. А якою мовою повинні говорити українці в рідній Україні? Тому це взагалі маніпуляції, які спеціально робляться для того, щоб відволікти увагу людей від надзвичайно серйозних питань, з якими сьогодні стикається кожна українська родина. Почитайте повідомлення. В Черкаській області убили сім'ю, чоловіка, жінку пограбували, залізли, вбили. Позавчора те саме на Вінниччині. Молодого хлопця, який тільки на початку березня одружився, захищав себе, захищав свою родину, грабіжники, троє грабіжників залізли, вбили. От про що треба говорити, що в Україні повний бардак, безпреділ. Президента України, як зайця, ганяють по Україні. І він у Полтаві, половина людей, які прийшли на зустріч у Полтаві із Порошенком, це мінти з автозаками. І людей в'яжуть тільки через те, що вони прийшли висловлювати свою позицію. До чого країну довели? У мене великі багатці, людей більше прийшло на зустрічі, ніж із Порошенком. І звозять з усієї України. Сцену зносять з президентом. Чому так? Тому що бардак. Довели країну до ручки. Бардак, анархія, безпреділ і безвідповідальність. Тому ключове, що треба для країни, наведення порядку. Якщо президента ганяють, що вже говорить за всіх інших? Тому ключове, що треба, порядок. З чого починається порядок? Відновлення економіки, достойне життя кожної української родини, кожної. Не десяток людей, які біля Порошенка багатіють, мільярди заробляючи, і не відповідають за це. А кожної української родини. Я заїхав в село Заставне, Збаровський район, Тернопільщина. 72 роки пенсіонерка, Євгенія Гірська, інвалід першої групи, пенсія 1900 гривень. Усе віддає за газ. В аптеку не ходять взагалі, не ходять в аптеку, грошей нема на аптеку. Тримаю двох корів, її донька. Ті корови не годують, бо ціни на молоко немає, ніякої державної підтримки немає. Аналогічна історія в кожному куточку України. І Порошенко балотується на другий термін. За місяць до виборів уряд, який на підтанцовці на виборах у одного із кандидатів, раптом почали боротися з бідністю. 5 років грабили, тепер за місяць до виборів з'явились гроші на дітей, на батьків, на пенсіонерів, на всіх на світі. І на монетизацію субсидій. Після виборів вдвічі більше заберуть. Сьогодні дали 1000 гривень, після виборів платіжку вдвічі більшу принесуть. Хто може забув, з 1 травня знову підвищення цін на газ на 40%. Так от, за місяць до виборів якоби борються з бідністю, щоб потім опять 5 років грабити країну. Тому я звертаюся до українців не вестись на всю цю галібатью брехливу. Подивіться кожен до себе в кишеню, кожен на свою платіжку, кожен на свою пенсію. Кожен на свою дитину, в якої сьогодні немає іншого вибору, аніж базар, вокзал і Польща. Тому що діти президентів сидять у парламенті. Я б провалився крізь землю, щоб при мені, при моєму президентстві, моя дитина сиділа в парламенті. Шоколадний барон нічого себе почуває і не червоніє. Ганьба. Це просто неприпустимо. Створили суспільство, де людина не може нічого досягнути, якщо немає папи, мами, президента, прокурора, судді чи мішка грошей. Треба все це радикально поміняти. Тому ключове – відновлення економіки, нові робочі місця, збільшення зарплат, перерахунок пенсій, справедлива ціна на газ. Ми вимагаємо… Да, пане голово, ми вимагаємо, ви так не тот, не шугайтесь, ми ще не кусаємося, але час прийде. Тому що я дивлюся, що народ точно не тільки вкусить, а й відгризе. І руки, і ноги, і яйця повідриває, якщо в когось залишились. Слухайте, людей довели до такого зубожіння, до такого стану. Опустіться з космоса, подивіться, як народ живе. Космічні платіжки, які заплатити не можуть, мізерні зарплати, мізерні пенсії, мільярдні премії і зарплати голови «Нафтогазу». Тому ми вимагаємо невідкладно розглянути наш проект постанови, скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, ввести мораторій на підвищення вартості житлово-комунальних послуг, відправити у відставку голову «Нафтогазу» Коболєва і вернути вкрадені ним 1,5 мільярда гривень премії, переглянути бюджет, підняти людям зарплати і пенсії. Оце є реальне подолання бідності.
Дякую. 30 секунд, будь ласка. Оце є реальне подолання бідності, а не той обман і профанація, яку сьогодні робить нинішня влада. Людей обманюють, люди добрі, українці, відкрийте очі. Вас дурять, вам як лісів в зазеркалі, розказують, що все добре, а насправді добре в тих, хто при владі. Що зробити, щоб усіх було добре? Радикальна зміна економічної політики, новий план розвитку України, нові можливості для кожної української родини, а не тільки для... Дякую, Олег Григорійович.